Мрію господинь переселенок втілила у Вінниці міжнародна організація з міграції. Сучасну кухню з новим ремонтом та всім обладнанням облаштували в центрі реабілітації Поділля, де, рятуючись від війни, прихисток знайшли сотні біженців. Дотепер жити тут залишилось 10 родин. І чи не в кожній є людина з інвалідністю? Меблі замовлялися спеціально для того, щоб людина на візочку могла під'їхати і скористатися столом, щоб мала доступ до всіх поличок, мала змогу дістати посуд, скористатися плитою. Щирі обійми, посмішки і з блиском в очах. Таку вдячність від переселенців за свою роботу отримали благодійники. Спільно з господинями вони роздивляються функціональність нової кухні. Посуд складати, все, що вам треба. Чудово. Водичка теж гаряча. Можна тут ящичок. За розмовами на кухні переселенка із Лисичанська Тетяна розповіла, що у центрі реабілітації живе вже більше року. Жінка дуже чекає деокупації рідного міста, а поки тішиться оновленою та комфортною зоною для приготування кулінарних шедеврів. Відчуваю тепер тут хазяйка, я можу приготувати те, що я захочу, бо там у мене було дуже незручно і я не могла спекти щось, а я так люблю пекти, то я тепер зможу тортик спекти і пиріжків напекти для всіх. То це дуже добре, я дуже вдячна всім, хто цим всім займався і зробили нам такий добрий подарунок і натхнення далі жити. А так виглядає імпровізована кухня, яку представники закладу власними силами організували для переселенців. Свій обід тут готує пані Наталія із Бахмута. Витяжки немає, тож аромати яєчні розносяться коридором. Тепер господиня із кулінарними справами перебереться на нову кухню. Жінка у центрі з 9-річним сином. Він інвалід першої А-групи. Дитина повністю лежача. Всі умови: гаряча вода, туалет, спати, тепло. Кухня була, нас кормили. Тут нам зробили уголок, де ми можемо приготувати борщі, супи, все, що угодно. От, холодильник, стиральна машина внизу, де ми можемо постиратися, сушки. Чисто убираємося, ми підтримуємо порядок для себе, здружились тут великим колективом. Та лише кухнею міжнародна організація з міграції не обмежилась. На місці колись стареньких санвузлів облаштували просторі душові кімнати і туалети. Тепер в ці приміщення легко заїхати на візку. Тут є всі зручності для людей з інвалідністю. Інклюзивна душова кімната, просторовий туалет. Тут може перебувати не тільки маломобільна людина, але й, наприклад, персонал. Є спеціальна кушетка, щоб людину можна було, наприклад, перекласти, да, з носилок. Спеціальний душ, все відкидається, сидіння є, де людина можна її розмістити і прийняти душ. Капремонти у санвузлах благодійники провели одразу на двох поверхах закладу. Тут же встановили бойлери для підігріву води. Та на цьому створювати комфортні інклюзивні умови для життя переселенців не припинять. На даний момент у центрі гаряча вода тільки у опалювальний сезон. Тут не передбачено бойлерів, тому ми також закупимо 5 бойлерів, які будуть тут розташовані, щоб люди мали змогу користуватися гарячою водою круглий рік. Для центру це неоціненна допомога, зауважує директор Роман Штогрин. З початком повномасштабного вторгнення тут на понад рік призупинили реабілітаційний процес та переорієнтувались на надання допомоги та прихистку переселенцям з інвалідністю. За цей час 469 людей скористалися таким транзитним житлом. Саме завдяки таким партнерам, як Міжнародна організація з міграції, вони швидко, оперативно реагували на наші потреби, допомагали забезпечити ковдрами, миючими засобами, гігієною, всім-всім необхідно, пральними машинками. Потім поступово вони допомогли нам вже значно такі ресурсніші проекти, це зробити доступну кухню, яка і далі знадобиться в реабілітаційному процесі. Наразі паралельно із прийомом переселенців, які мають інвалідність, центр відновлює повноцінний реабілітаційний процес. Тут створюють нові кабінети ерготерапії, фізичної терапії, гідротерапії, які зараз необхідні для допомоги постраждалим внаслідок війни.